роботи судове засідання з'явилось представником. На обговорення сторін ставиться питання про заміну секретаря судового засідання. Сьогодні у нас приймає участь секретар Петренко. Чи будуть відводи секретарів? Немає. Так, у нас на сьогоднішній день заплановано допит 2-3 свідків. Третій не з'явився. Будь ласка, запросіть свідка. Ваша честь, я заявляю клопотання, буде розгляд. Процесу ми його розглянемо також. Проходьте за трибуночку, давайте ваш паспорт. Називайте, проходьте за трибуночку, щоб вас видно було. Шановний суд, дана особа була присутня на попередніх засіданнях, коли опитувалися свідки зі сторони позивача, вона була у залі. Ви були присутні в залі судового? На жодному свідченні. Сиділи в коридорі. У нас відеозапис проводиться постійно, трьома трансляції, і ця особа перебувала в залі. В залі чи в коридорі? В залі судового засідання. При жодному свідченні я присутньою не була. Почекайте, в залі ви були присутні чи ні? В залі ні. У вас є докази цього, так, що вона була присутня? Олег, ну зможемо надати? Пам'ятаєш цю свідку? Можемо, да. Можете надати? Так. Тоді на сьогодні у нас допит цього свідка відкладається. Будь ласка. Добре. Будь ласка, якщо будуть докази, тоді будемо вирішувати. Мені чекати, так. Де? Поки забираєте паспорт. Коли ви зможете ці докази на наступне засідання. Оператор вас обізнав, сказав, що ви так правильно сиділи. Сиділи в коридорі, чи ви ще не знали? Далі, оператор зараз надасть. Ми передивимося всі відеозаписи, і якщо вона там є, справді відбереться. Я впевнена, що я не була на жодному свідченні. Зараз не обговорюється, будь ласка, чекайте тоді. Ой, якщо. Ну, на сьогодні ви можете бути. Ну, так не даєш до чого, ну, що це таке? Ну, уявіть, за чому кошмарі. Тихо, тихо. Це суд нема сил ходити сюди. Це у нас судове засідання. Вас ніхто не змушує ходити, ви вірите? 10 років, так як і по еліті на Подолі. Жіночка, будь ласка, тихо. Вільні слухачі, отримуйтеся тиші. Доброго дня. Доброго дня, давайте ваш паспорт. Олег, сюдка не пам'ятаєш? Ця особа? Не була вона. Я її бачила. Да, вона сиділа в коридорі. Да. Влачі не була. Ну, в коридорі я бачила. В коридорі у нас не заборонено. Зараз судового засідання. Я бачила, але відео мене немає. Бачила, в мене також є свідчення, я не бачила. В коридорі завжди вона сиділа. В коридорі завжди. Підніміться, будь ласка, де ви бачили цього свідка? В залі. Коли? Конкретно в якому засіданні, я не можу сказати. А я кажу, що я не бачила. Ані суд не є третій особи, це... Я не відповідаю, я маю право казати. Я перепрошую. Ми можемо. У нас це було зафіксовано, ми перевіримо затягування процесу. Навіщо нам потрібно затягувати процес? Тамара Карчилава є відповідачем. Вона каже, що в неї є відеозапис, де ця свідок перебувала в залі суду. Не перебувала я в суді ні жодного разу. Так, зрозуміло. Те ж саме, що стосується і вас. Будь ласка, забирайте поки паспорт. Скільки треба, що... Так, у нас ще є, надійшло клопотання. Обично свідетелі слухачі сидять мовчечки. Тамара Харчилава відповідач, а не свідок. Я не говорю про Тамару Харчилаву в даний момент. Тамара має право висловлювати свою думку. Ми теж маємо право. Ні, ви вільні слухачі, ви не маєте права про це висловлювати. Від надійшов лист на клопотання про трансляцію судового засідання. Будуть таке клопотання від сторін? Так, ми можемо підтримати, що потрібна відеотрансляція. Це від вашого, так, Сергій Новиков? Ваша честь, я подавав клопотання окремо від себе на проведення онлайн-трансляції. В разі відмови даному клопотанню винесіть окрему мотивовану ухвалу. Ми розглядали це питання. Ваша думка, будь ласка.
щодо прямої. Так, ми вже подавали один питання раз. Питання щодо вказаного клопотання вже судом розглядалась. Думка з минулого разу не змінилась. Я не вважаю це дуже резонансною справою, яка підлягає для прямої трансляції в ефірі. Я заперечую. Вважають виступити ваші довірителі, ми не встановлювали їх особу. Вони будуть приймати окрему участь? Бачу, Корчалава бажає стати. Ні, відповідачі ні. Вона мені сказала, я транслюю вам. Я буду... Тамара Корчалава, будь ласка. Якщо ви вважаєте, ви маєте право прибути присутні. Тамара Корчалава, Тамара Корчалава, будь ласка, займіть свою... Справа в тому, що закон не встановлює необхідність резонансу. Тамара Корчалава... Там розглядаються справи на офіційному сайті. Навіть Тамара Корчалава сказала, що і всі інші відповідачі, вони за те, щоб цю справу витранслювали онлайн і взяли на сайт судової влади, оскільки вона є резонансною, і це свідчить про те, що дуже багато постійно преси, і ми б, можливо, таким чином зменшили б присутність преси в залі, збільшили таким чином простір для вільних слухачів, для свідків, і всі преса могла б дивитися це онлайн, було б більше економія і тут простору, і всі б зацікавлені не штовхалися в коридорах, а могли дивитися в домашніх умовах ці записи. Ваша честь, ну, з приводу прямої трансляції, як показала навіть зараз практика, ще не закінчено допит свідків. В разі, якщо буде пряма трансляція в ефірі, то потім буде сказано, що свідки бачили всі засідання і все-все-все в прямому ефірі, тому свідків ми допитувати не можемо. З цієї позиції я категорично заперечую проти прямої трансляції вказаних засідань у прямому ефірі. Все. Ваша честь, щодо мого клопотання. Так, ваша честь. Підтримую, ваша честь, наразі не наведено нових будь-яких інших підстав, ніж ті, які були з'явлені в попередньому клопотанні. Тому прошу думати. Дякую вам. Суд речість на місці ухвалиться з клопотання. Відмовити в задоволенні клопотання щодо організації прямої трансляції. Судове засідання оголошується закритим. Прохання. Зараз ми з'ясуємо, прошу представників зайти до кабінету, з'ясуємо дату наступного судового засідання. Тамар, можеш подивитися за речами? Скажіть, коли ухвалу можна отримати? Коли ухвалу можна отримати? Яку ви винесли, радячись на місці?